Вітаю моїх глядачів. Сьогодні ми не на конституційній кухні. Рідко, дуже вкрай рідко записую моноефіри, бо вірю, що людина – це істота створена для спілкування, і діалог або полілог завжди набагато цікавіший за монологи. Але бувають випадки, коли просто не можна промовчати і треба в якийсь спосіб закцентувати суспільну увагу на резонансній події чи якомусь резонансному неподобстві. Такою спонукою сьогодні вийти в прямий ефір для мене стала абсолютно неприйнятна, абсолютно несподівана юридична війна, яку Міністерство у справах ветеранів і створена при ньому міжвідомча комісія розв'язали проти ветеранів, медиків-добровольців першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Напевне, ті з моїх глядачів, які знають мене по конституційній кухні, як правника конституціоналіста, можуть не знати, що 5 років мого життя було присвячено, так склалось, були пов'язані з фронтовою медициною. Після Майдану, де мене доля звела з медиками, хто захоче, зможе перейтись в інтернеті, почитати, як це трапилось, у відповідь на неприйнятні втрати в Іловайську, коли 30% поранених, на жаль, не дожили, хоча більшість поранень не були летальними, наших воїнів можна було врятувати. Ми з друзями створили перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова, який увійшов в історію цієї війни як ПДМШ за абревіатурою перших літер. Ніколи не думали, що наш проект розгорнеться в цілий воєнно-медичний епос. Але тим не менше, як ви бачите на цьому банері, цьому постері, який ми готували ще в 2018 році до 4-річчя, до складу через ПДМШ, точніше, прийшло на сьогодні вже це більше 500 медиків-добровольців. Ми працювали майже в півсотні локацій в зоні бойових дій від Станиці Луганської на сході і завершуючи гранітним між Волновахою і Маріуполем. Кількість пацієнтів, коли перевалило за 56 тисяч, ми припинили рахувати. Досі кілька наших медиків-добровольців знаходяться на фронті. У найкращі часи або найгірші часи для України десятки медиків-добровольців допомагали і військовим медикам, і місцевим цивільним медикам, і медикам інших воєнізованих підрозділів. З ким ми тільки не працювали? Від місцевих лікарів, скажімо, Попаснянський, Новоайдарський, в Авдіївській лікарні, закінчуючи легендарними спецназівцями з 3-го полку, чи 30-ї, 128-ї, 28-ї і 24-ї, цілої низкої інших бригад ЗСУ. Але наразі не про це. Наразі про те, що попри участь сотень медиків, кваліфікованих медиків у допомозі на фронті, особливо коли їх там критично бракувало, закон про статус ветеранів війни та гарантії їхнього соціального захисту від середини червня 2015 року, тоді в нього внесли зміни, не передбачав можливості надання статусу учасників бойових дій добровольцям. Оскільки нас навіть в назві нашого шпиталю була назва «добровольчий», ті, хто встигли пройти через ПДМШ до червня 2015-го включно, отримали це 80 з гаком чоловік, точніше, чоловік і жінок. Решта, оскільки закон не передбачав, врешті-решт їхали туди не за корочки. Але це було, звичайно, несправедливо, бо коли, скажімо, прокурори, які їздили в Краматорсі, пробули якийсь місяць далеко від бойових дій, отримали свої статуси учасника, медики, які часто працювали під вогнем, виносили поранених або в лікарнях, у двір яких прилітали снаряди, не вважалися учасниками бойових дій, було несправедливо, було шкода, було певне відчуття якогось дисонансу. Врешті-решт, здавалося, що в 2020 році парламент, точніше, в 2019 році парламент ухвалив, а в 2020 році набули чинності зміни до закону про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту.
Відповідно до цих змін у новій редакції, нарешті добровольці, ті, хто перші пішли захищати батьківщину, ті, хто зробили це щеплення бойового духу і ЗСУ, і СБУ, і іншим воєнізованим підрозділам, врешті-решт отримали шанс отримати сатисфакцію від держави і визнання їхньої участі у цій війні, у цих бойових діях. Війні, яка так і залишається неоголошеною і ховається то під абревіатурою АТО, то під абревіатурою ООС. Тоді ж, в лютому-березні 2020 року, кілька десятків ветеранів першого добровольчого мобільного шпиталю подали документи до Міністерства у справах ветеранів з надією про те, що нарешті справедливість восторжествує і вони отримують заслужений статус. Частина з них вже мали на той час і державні нагороди, і місяці, а іноді і більше року проведені в АТО, підтверджені відповідними наказами керівника антитерористичного центру при СБУ. Насправді в цьому плані ПДМШ був унікальним проєктом, оскільки нам вдалося таки знайти унікальний механізм залучення цивільних медиків до надання медичної допомоги в зоні бойових дій. Вже з 2016 року кожен наш медик-доброволець отримував от такий наказ керівника АТЦ, це немало небагато заступник керівника Служби безпеки України, тоді їх підписував генерал-полковник Маліков, який свідчив, що з такого-то числа по такого-то число такий-то був залучений до проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей з підпорядкуванням керівнику оперативного штабу з управління антитерористичною операцією на території цих самих Донецької та Луганської областей. Тобто не забезпечення АТО, не допомоги АТО, ні волонтерство АТО, а безпосередньо до сил та засобів АТО з підпорядкуванням керівнику оперативним штабом. Бо АТЦ штаб в Києві, а оперативний штаб містився, біля Бахмута, це невеликий секрет. Отже, здавалося б, приходять медики, які добровільно, ніхто їх не міг змусити, їх не мобілізували, поїхали на схід. Власне кажучи, поміняли комфорт своїх лікарень, в яких працюють вдячних пацієнтів, на дуже некомфортне прифронтове або іноді фронтове життя. Тобто, як правило, жили разом пліч-о-пліч з нашими захисниками в військових частинах або в палатах прифронтових лікарень. Було таке, як і наша покійна медсестра Ірина Сівопляц з Добропілля, місяцями жили в бліндажі і, власне кажучи, під землею 44-ї артилерійської бригади біля Сіверського Донця. На жаль, міжвідомча комісія, яка має встановлювати цей статус учасників бойових дій, всім ветеранам ПДМШ поголовно відмовила, не вказавши причину, а зазначивши, що не бачить правових підстав. Ми спеціально не починали якусь інформаційну хвилю тоді, оскільки питання доволі делікатне. Проблема в тому, що семантично, тобто в звичайній мові, значення учасника бойових дій доволі сильно розходиться з юридичною дефініцією, яка на сьогодні наведена в законі. Зрозуміло, що семантично, тобто в звичайній мові, учасник бойових дій, той, хто, як кажуть, в танку горів. Тобто, як мінімум, мали б свістити кулі, розриватися снаряди, текти кров, і тоді це бойові дії, вогневий контакт. В законі про статус учасників війни та гарантії їхнього соціального захисту цей правовий статус, наголошу правовий, виписаний набагато ширше. Туди входять, зокрема, і військові радники, яких Радянський ще Союз направляв до наших так званих держав-сателітів або там друзів Радянського Союзу, і військові оркестри, які їздили під час Другої світової війни піднімати бойовий дух Червоної, а потім Радянської армії. І, скажімо, військові прокурори, які вже їздили в АТО, чи інші працівники правоохоронних органів, які не те, що не брали участь, а навіть не чули, як ті бойові дії відбиваються. Отже, документи були подані, всі, як під копирку, отримали відмови. Деякі з наших побратимів і посестер не змирилися з цією кричущою несправедливістю, бо іншим добровольцям цей статус
надавали і продовжують надавати саме за рішенням цієї ж комісії. Госпітальєри, АУН, Січ та багато інших вже легендарних підрозділів, які брали участь у захисту територіальної цілісності та суверенітету України. Відповідно, наші побратими і повсестри звернулись до суду і попросили визнати незаконними дії цієї міжвідомчої комісії. Цього року, починаючи з лютого, почали з'являтися нарешті рішення судів. Причому на сьогодні ми маємо вже їх три. Перше рішення хронологічне від 5 лютого 2021 року – це рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду. Цим рішенням були визнані протиправними та скасовано протокольне рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій. Номер 2 від 11.06.2020 про відмову у наданні Галини Черниш статусу учасника бойових дій. Точно таке ж рішення уже 20 квітня 2021 року ухвалив вже окружний адміністративний суд міста Києва. Цього разу позивався до Мінветеранів і міжвідомчої комісії, дуже талановитий молодий дитячий хірург Сергій Петрик. Висновку цього суду теж саме рішення. Визнати протиправними та скасувати рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій та оплати одноразової грошової допомоги в частині відмови Петрику Сергію Михайловичу у наданні статусу бойових дій. Здавалося б, міністерство, яке створено і на наші з вами податки, мало б захищати права і законні інтереси ветеранів, зокрема і добровольців, як мало б відреагувати міністерство і комісія на такі судові рішення? Ми помилились, ми не так витлумачили закон, і ми рада, маючи це рішення, переглянемо свої помилкові ухвали і встановимо статус учасника бойових дій для медиків-добровольців. Але не так сталося, як гадалося. На жаль, знову ж таки, користуючись тим, що ми і наші медики, добровольці, як і всі приватні особи, судимось за свої, платимо судовий збір, наймаємо адвокатів, юридичних консультантів, а держава все це оплачує з державного бюджету, Мінветеранів і міжвідомчі комісії йдуть в апеляційний суд і оскаржують обидва рішення про неправомірність, про протиправність відмови у встановленні статусу учасника бойових дій. Вже 18 травня це їхню апеляцію розглядає 8-й апеляційний адміністративний суд, який знаходиться у Львові. Відповідно, розглянувши всі аргументи сторін, він приходить до висновку, це у справі Галини Черниш. Апеляційну скаргу міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій та виплати грошової допомоги залишити без задоволення, а рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду від 5 лютого 2021 року по справі 300/37/24/20 без змін. Відповідно, 18 лютого перше рішення, про яке я тут згадував, набирає законної сили. Отже, ми маємо щонайменше три суди в різних містах України, різної першої та другої інстанції, які в один голос говорять про наступне. Знову ж таки, зацитую тільки з одного, але такі формулювання містяться в усіх цих трьох рішеннях. Суд вважає, що перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова є добровольчим формуванням, що було утворено з числа медичних працівників для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України та брала безпосередню участь в антитерористичній операції, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення, взаємодії з Збройними силами України та Службою безпеки України. І відповідно говорить, що у відповідача, тобто у Мінветеранів і міжвідомчої комісії, були відсутні підстави для відмови позивачу в наданні статусу учасника бойових дій. Але
На жаль, на цьому юридична війна не припиняється. Хочеться, я спеціально занурився в ці документи для того, щоб зрозуміти, окей, є накази керівника антитерористичного центру, який залучав наших медиків-добровольців як громадян за їх згодою, що дозволяє частина 6 статті 4 закону України про боротьбу з тероризмом. Є рішення трьох судів. Ні у кого немає сумнівів, що наші медики брали участь безпосередньо в антитерористичній операції, завдяки їм врятовані, напевно, тисячі життів і здоров'я, збережене здоров'я десятків тисяч цивільних і військових. Що ж заважає, власне кажучи, комісії визнати цей простий факт і встановити цим людям статус учасника бойових дій, про що наші медики-добровольці просили? Нарешті я знаходжу відповідь першого заступника міністра у справах ветеранів на запит, проголошений в Верховній Раді, ще від 22.07.20, де на відміну від міжвідомчої комісії, яка не аргументувала, в чому самі, чого їм не вистачало для встановлення статусу, сказано, що дійсно, так як я розповідав спочатку, енна кількість ветеранів ПДМШ, які на початку 2015 року брали участь в антитерористичній операції, отримали статус учасників бойових дій, як, згідно з формулюваннями закону на той час, працівники підприємств, установ, організацій. Я особисто на той час працював в секретаріаті Кабінету міністрів, зрозуміло, як держслужбовець першої категорії, аж ніяк не міг суміщати роботу в секретаріаті Кабміну з іншими організаціями. Але отут, от бачите, оце Мінветеранів, німного сумнявшися, пише, що воно відмовляє нашим ветеранам на підставі тому, що ті перші були працівниками ПДМШ. Працівники, нагадаю, це ті, хто перебувають в трудових стосунках. В трудових стосунках з першою організацією. За весь час існування першої благодійної організації, першої добровольчої мобільної шпиталі, яка була зареєстрована тільки у серпні 2015 року, у неї був один працівник, виконавчий директор. Імена виконавчих директорів змінювались, але постійним працівником був рівно один. Зрозуміло, що жоден доброволець не перебував у трудових стосунках і не отримував зарплату від нашої благодійної організації. В противному разі ми б швидко припинили свою діяльність, просто збанкрутувавши. Але що дивно, коли Мінветеранів, Велике міністерство, дає ціле юридичне управління, стверджує, що в 2015 році статус учасників бойових дій отримали працівники ПДМШ, то мені хочеться запитати, на той час не існувало юридичної особи з такою назвою. От якщо ви побачите в камері, то благодійна організація, перший добровольчий мобільний шпиталь, зареєстрована тільки 05.08.2015 року. А нагадаю, статус учасників бойових дій отримали ті, хто був залучений до антитерористичної операції до середини червня 2015 року. Тому навіть теоретично жодна з цих осіб не могла перебувати в трудових стосунках. Я неодноразово писав, зокрема, і на запит Міністерства ветеранів от від 9 березня 2020 року, наголошуючи на те, що медики-добровольці імені ПДМШ імені Миколи Пирогова ніколи не являлись працівниками відповідної організації. На жаль, цей лист ніяк не вплинув на анонімних бюрократів. І на сьогодні вони на підставі вигаданих трудових стосунків між благодійним фондом, який був тільки оператором, власне кажучи, добровольчого підрозділу. Тобто на нього реєстрували автомобілі швидкої допомоги, які завозились, іноді через нього проходила гуманітарка для фронту. Власне кажучи, ми звертались від імені цієї організації до державних органів. Повторюсь, медики-добровольці ніколи не перебували з благодійним фондом ПДМШ імені Пирогова в трудових стосунках. Отже, з вигаданої підстави, попри прямі вказівки різних судів першої апеляційної інстанції, міжвідомча комісія за підтримки юридичного управління Міністерства ветеранів судиться проти тих, хто долучився до збереження самої державності. Не було б цих добровольців, зокрема і медиків-добровольців, не було б в Україні звичайне Міністерство ветеранів, було б якийсь ЛДНР аж до Дніпра, якщо не далі.
Відповідно, у мене є просте запитання. Навіщо ви це робите? Навіщо ви ганьбите не тільки себе, бо міжвідомча комісія, яка встановлює статус ветеранів, дуже цікавий колегіальний орган. Ви ніде в відкритих джерелах не знайдете його персонального складу. Він не оприлюднений. Хоча ця комісія є державним органом, вона не є якимось таємним підрозділом наших спецслужб. І оці анонімні бюрократи, анонімні чиновники, які не відкривають своїх імен, розповідають, хто є учасником бойових дій, а хто не є. Що само по собі є грубим, кричущим порушенням елементарних засад демократії. Зокрема, засади відкритості, коли якийсь орган з дискреційними повноваженнями вирішує питання, які впливають на долю тієї чи тієї особи. Врешті-решт, коли ми винесли на люди цю ганебну історію, коли в ЗМІ стали з'являтися рішення, точніше статті про те, як Міністерство у справах ветеранів воює проти ветеранів, до нас вийшли побратими, колеги, ті з організації «Чорний тюльпан», які займались евакуацією, на жаль, загиблих, тобто грузу 200, вантажу 200. І виявилося, що вони дійшли не тільки до апеляційної інстанції. Є два рішення суду, вже Верховного суду України у складу касаційного. Верховний суд у складі колегії суддів касаційного адміністративного суду. Відповідно, від 16 липня 2020 року і 15 липня 2019 року. Знову ж таки, з такою самою проблемою, що їм не встановлюють статус учасників бойових дій. Всі суди, всіх інстанцій визнали протиправними рішення комісії і зобов'язали її переглянути ці неправові ухвали. Що ви думаєте? Минуло 2 роки з часу першого рішення Верховного суду, рік з часу другого, але комісія тримається як 28 легендарних, але радше міфологічних панфіловців, за якими Москва. І в мене постає питання, а можливо за нашим Мінветом дійсно стоїть Москва, а не тисячі, десятки, навіть сотні тисяч українських ветеранів? Бо як по-іншому зрозуміти таку затяту юридичну війну зі, здавалося б, своїми? Бо окрім великої несправедливості, окрім прямого порушення закону, бо виконання судових рішень в Україні є обов'язковим, це і величезний демотиватор для тих, хто колись без мобілізації, без будь-якої спонуки з боку держави взяв дідівську рушницю або свій медичний інструмент і пішов на фронт. Знову ж таки, подивіться, більше 50 тисяч пацієнтів, військових і цивільних. Це не тільки ті, кого повернули в строй, це не тільки тим, кому врятували кінцівки, чи не тільки тим, кого врятували від смерті. Це й десятки тисяч місцевого населення, які побачили, що Україна, Україні вони не байдужі, для яких візит українського лікаря-добровольця став, власне кажучи, сигналом, що Україна дбає про українців у прифронтових зонах, що в Україні краще, ніж в ЛНР і ДНР. Я намагався звертатись до різних осіб. До міністерки у справах ветеранів, до речі, бойового офіцера, до якого немає претензій жодних на фронті, пані Лапутіної. На жаль, жодного фідбека. Я звертався до Офісу президента, зокрема, до Кирила Тимошенка, до пана Смирнова, намагаючись просигналізувати, що б'ючи по нам, Мінветеранів б'є і по ним, бо настроює проти влади президента Зеленського цілу ветеранську спільноту. Жодного фідбеку. Я намагався домовитись про зустріч з пані Галиною Третьяковою, яка очолює комітет у справах, зокрема, ветеранів в українському парламенті, щоб попросити порушити це питання у порядку парламентського контролю. На жаль, на цьому тижні, попри прохання зустрітися, яке ще пролунало на вихідні, вона не знайшла часу і можливості виділити мені 15-20 хвилин для розмови. Все, що мені залишається, це, знову ж таки, виносити цю ганебну історію на широкий загал і демонструвати, що попри величезне бажання
здаватися іншими, попри те, що зелена влада прийшла на владний Олімп на хвилі, на величезному запиті суспільства на інший стиль управління, принаймні в цій справі вона залишається прямим спадкоємцем попередньої влади, яка так і не знайшла в собі політичної волі легалізувати добровольців, яка не знайшла в собі політичної волі визнати той величезний внесок добровольців у тому, що ми зупинили російського агресора і не дали розтектися оцій плямі сепаратизму набагато далі на захід. Я сподіваюся, що після цього відео принаймні пацієнти наших лікарів, а це, повторюсь, десятки тисяч, сподіваюся, що серед них є ті, хто на сьогодні впливає на ухвалення рішень, якось схаменуться і, бодай, дозволять нам в публічному просторі, можливо, в офісі президента, можливо, в Міністерстві справ ветеранів, бодай побачити в очі цю анонімну міжвідомчу комісію, викласти свої аргументи і попросити їх просто не ганьбитися, коли вони говорять, що ми були працівниками ПДМШ, коли ПДМШ як юридичної особи не існувало. Це, звичайно, абсолютно юридичний винахід бути працівником організації, якої як юридичної особи ще нема. Я сподіваюся, що на печерських пагорбах знайдуться люди, у яких здоровий глузд. Я вже не кажу про якусь правову логіку. Просто здоровий глузд сусідить в їхній здоровий глузд в голові з якимись поняттями простої честі і людської вдячності в їхньому серці. Я сподіваюся, що цей ефір, бодай, спонукає владу замислитись, як некрасиво, нечемно і просто нелюдяно плювати в тих, хто, власне кажучи, долучився до порятунку цієї державності. До кого, врешті-решт, вони завтра можуть потрапити на операційний стіл? Бо в ПДМШ були не тільки водії-санітари серед наших добровольців і завідувачі кафедрами, і провідні спеціалісти в тій чи тій галузі, і навіть працівники того, що в народі називають четвертим управлінням медичних закладів Державного управління справами, де лікують наших депутатів. Тому ще раз закликаю, панове можновладці, не ганьбіть себе, не ганьбіть президента, не ганьбіть українську державу. Врешті-решт ці 400, близько 400 медиків-добровольців ПДМШ, які іноді роками проводили на фронті, які врятували життя і здоров'я десяткам тисяч військових і цивільних, заслуговують від вас на просте, я вже не говорю людяне, на просте законне ставлення. Тим паче на виконання судових рішень, які набирають законної сили. Не перетворюйте Міністерство у справах ветеранів на Міністерство цькування ветеранів. Маю честь. Геннадій Друзенко, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.